Львівський сміттєвий слід з'явився ще в одному селі на Вінниччині. У Демидівці біля Гнівані уже декілька днів люди вимагають, аби власники відходів забрали своє. Переконують, і гадки не мали, що відбувається. Вправні водії висипали все на закинутій фермі під покровом ночі. Селяни кажуть, налаштовані рішуче і зроблять усе, аби їх територія була чистою, а здоров'ю ніщо не загрожувало. Село Демидівка, що біля Гнівані, зараз виглядає так. Біля 50 фур зі Львова привозили сюди сміття декілька тижнів і приховували свої дії, засипавши його землею. Насправді шкода, що камера не передає запах. У селі переконані, що сміття привезене зі Львівської області. Поруч із звалищем є гранітний кар'єр. Туди постійно їздять фури, тому питань до водіїв, які, як виявилося, перевозили сміття, не виникало. А як ви думаєте, для чого його сюди завезли, це сміття? Не знаю, не скажу. Напевно, немає де дівати, нас краще тоді зберігати. Місцеві кажуть, проблема ще й у тому, що поруч із незаконним сміттєзвалищем є свердловина, яка забезпечує водою усе село. Зараз цю воду пити неможливо, а коли вітряна погода, то й дихати немає чим. Що підуть зараз дощі, чи що, воно піде в підземне озеро. Це воно здорове підземне озеро. Ми не знаємо конкретно, де воно розташоване. Це до самої скважини. А може воно сюди тягнеться? Це треба дивитися по карті геологічній, де це озеро. Може, воно під самим сміттям. І це буде все село пити оцю воду. Територія, на яку завезли сміття, це закинуті ферми. Правоохоронці вже провели слідчі дії і підтвердили, що відходи саме зі Львову. Десятки, сотні тонн непотрібу, який виявився з Львова, дійсно це фактично екологічна бомба для нашої громади. Тим більше, фактично ці відходи сьогодні зберігаються на в'їзді в село Демидівку. Неподалік, там найближчий будинок десь в межах 200 метрів. Тим більше там є водозабір, з якого вода поступає в систему централізованого водопостачання села Демидівки. Тобто ми негайно почали діяти. Сміття, як виявилось, завозили декілька тижнів. Скористалися чим? Під покровом ночі, а також тим, що в нас фактично дуже багато курсує великогових автомобілів, ми маємо серйозне підприємство, то Демидівський граніт. І під цю марку ночами це все діялось, ці злочинні дії. Пан Петро каже, люди обурені і наголошує, якщо до 1 вересня власники сміття його не вивезуть із Демидівки, будуть протестувати. Люди тільки для того будуть протестувати, поки його до останнього кілограма не заберуть звідси. Так що просимо і президента, і всіх, щоб взяли під контроль цю ситуацію, тому що люди так не оставлять. Громада сподівається на об'єктивне розслідування з боку правоохоронних органів. Якщо ж питання не буде вирішено до осені, діятимуть рішуче, адже в першу чергу на вагах здоров'я людей. Ірина Кальченко, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина.